лекцій, що проходитимуть кожної середи о 20:00. Ми разом опрацьовуємо декілька напрямків. Зокрема, кібербезпека це захист даних та протидія кіберінцидентам, дата-аналітика допоможе нам зрозуміти, як великі дані допомагають у прийнятті рішень, ОСІНТ, розберемося з методами збору, аналізу та відкритої інформації. Штучний інтелект. Ми дослідимо його потенціал у сфері безпеки та аналітики. Кожен тиждень нова тема, новий лектор і, сподіваюся, нові знання. Ми хочемо, щоб цей марафон став для всіх нас не лише джерелом інформації, а й можливістю розширити свої професійні горизонти. Перша лекція стартує вже зараз, 5 березня 2025 року, в режимі Zoom-конференції та YouTube-каналі Інституту кібербезпеки та аналітики. Отже, сьогоднішня лекція фактично як ніколи актуальна. Її тема «Кібербезпека в умовах війни, протидія дезінформації та онлайн-шахрайству». Лектор, сподіваюся, всім відома, Івкова Валерія, старший уповноважений управління протидії кіберзлочинам у Львівській області, Департаменту кіберполіції, Національної поліції України, капітан поліції. Валерія, прошу. Доброго дня, дякую велике за запрошення. Це насправді дуже приємно відкривати такий захід, марафон, і дуже відповідально, тому що я розумію, що по мені далі будуть судити про всіх лекторів, і насправді трохи, скажу так, хвилююся, але сподіваюся, що все пройде добре. Зараз я запущу презентацію, щоб було цікавіше. Всім видно? Так, Супер, тоді починаємо. Тематика нашої зустрічі сьогодні – це, як вже сказали, кібербезпека в умовах війни та протидія дезінформації і онлайн-шахрайству. Тобто ті дві, скажімо так, протиправні напрямки діяльності, які безпосередньо стосуються кожного, як і експертів в сфері кібербезпеки, так і населення. Загалом, які ж у нас виклики почалися з початком повномасштабного вторгнення? Ну, перш за все, це російська інформаційна експансія, тобто необмежений доступ до розгалужених ворожих онлайн-платформ, в тому числі соціальних мереж. Перший час люди відносно не фільтрували інформацію, яка надходить. Відповідно, у нас сіялась паніка, і контролювати ті інформаційні процеси, які відбувалися, було досить складно. Проте з часом у нас з'явилися декілька різних проєктів, які займаються факт-чекінгом, і, відповідно, вже навіть, скажімо так, правоохоронні органи розвінчують фейкову інформацію. Наприклад, Департамент кіберполіції тісно співпрацює з Центром протидії дезінформації і, відповідно, готують дайджести, які поширюються максимально всій мережі інтернет з метою того, щоб максимальна кількість людей побачила все ж таки правдиву інформацію. Другий виклик, який постав у нас у зв'язку з повномасштабним вторгненням більш гостро, це недостатній рівень інформаційної грамотності та кібербезпеки загалом аудиторії. Дуже багато фішингових атак, дуже багато несанкціонованих зламів облікових записів, тобто люди вірять всьому і зовсім не захищають ані свої персональні дані, ані конфіденційну інформацію. Плюс, знову ж таки, наприклад, відповідно, станом на зараз, відповідно до чинного законодавства, ваш логін, пароль, номер мобільного телефону не є персональною інформацією. Відповідно, притягнути особу за той же самий доксинг, якщо, наприклад, не розкрита якась конфіденційна персональна інформація, досить складно до кримінальної відповідальності. Третій момент – це зростання кількості онлайн-шахрайств. Якщо, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення ми навпаки фіксували зменшення кількості онлайн-шахрайств, то наразі ця кількість відносно 22-го року зросла, і протягом 24-25 років, якщо порівнювати ці періоди, лишається плюс-мінус на такому ж рівні. Але, знову ж таки, злочинці більше, скажімо так, удосконалюють свої схеми і комбінують різні варіанти вчинення злочинної діяльності. Так, рухаємося далі.
Загалом для того, щоб заблокувати будь-який ворожий контент, необхідно надіслати скаргу. Це знають якби і діти, і дорослі, тобто це такий загальний момент. Але кожна платформа встановлює в себе певні вимоги щодо блокування того чи іншого контенту. Наприклад, Facebook блокує контент або повністю видаленням, якщо це порушує їх політику конфіденційності або політику користування соціальною мережею. Або, якщо надходять масові скарги на цей контент, вони можуть його обмежити для певної території. Тобто, наприклад, аккаунти москалів у нас зараз не видалені з мережі Instagram та корпорації Мета, але їх трансляція обмежена на території України. На жаль, одиночна скарга нічого не вирішує. А чекайте, чи вже хочете йти додому? Прошу. Відповідно, одна скарга нічого не вирішує, тому якнайбільше необхідно зібрати велику аудиторію, яка буде скаржитися на той чи інший контент. В таких випадках тоді є блокування. Знову ж таки, блокування може бути неповним видаленням того чи іншого ресурсу, а, наприклад, його обмеження за геолокацією або видалення часткового контенту. То вже, знову ж таки, на розсуд йде утримувач тої чи іншої платформи. З метою того, щоб підвищити рівень обізнаності громадян і протидії все ж таки дезінформації разом, кіберполіції створено такий проєкт, як Кібербрама. Тут є актуальні курси з освіти щодо кібербезпеки і її використання в різних напрямках нашої життєдіяльності. Відповідно, їх можна прослухати, придивитися і вже мати якесь таке загальне уявлення того, що відбувається в кіберпросторі. Крім того, зараз запущено сайт «Читові онлайн», де так само можна повідомляти про джерела негативного контенту або протиправного контенту, в тому числі якісь москальські ресурси, і, відповідно, вже активна аудиторія цієї платформи блокує їх з метою того, щоб вони не функціонували безпосередньо на території України і в українському кіберпросторі. Якщо ми говоримо про шахраїв, то безпосередньо шахраї є всюди, але все ж таки є можливість від них вберегтися. Якщо ми говоримо про це, то пропоную зараз трошки продивитися відео про роботу кіберполіції. Кіберполіція попереджає. Не стань жертвою онлайн-шахрайства. Зловмисники у соціальних мережах вигадують все більше схем для викрадення коштів, маніпулюють і на темі війни. Схем просто безліч. Про види шахрайства, які пов'язані саме з темою звільнення українських воїнів і з темою пошуку зниклих безвісти людей. Наприклад, недоставка товару – це один з найпопулярніших видів шахрайства. Українців, які дуже часто стають об'єктом уваги шахраїв. Шахраї, зокрема ті, які намагаються виманити у вас гроші різними способами, зламуючи соцмережі знайомих. Шахраї було нових схем використання цієї тисячі зимової єпідемії. Його шукали, коли він відкрив свій перший великий збір для Збройних сил України, а от тепер втратив всі кошти. Шахраїв, які видурюють гроші у родичів полонених військових. Затримали шахрайку, яка вимагала 1 мільйон гривень у дружини полоненого захисника Азовсталі. Хочете, щоб ви роз'яснили, які зараз схеми, пастки, на які потрапляють українці у топі, що фіксує кіберполіція? Нова допомога, нова виплата від держави активно ними підхоплюється і використовується для того, щоб заволодіти коштами довірених громадян. Якщо вас щось просять, перетелефонуйте, напишіть в іншій соцмережі, уточніть, ти мене щось просила чи просив, чи ні. Двофакторна авторизація запобігає несанкціонованому втручанню зловмисників до вашого аккаунту. Можливо, шахраї будуть запитувати і код двофакторної авторизації або ж пароль. Ні в якому випадку не потрібно шахраям передавати такі дані. Будемо мати каскадний ефект, шахрайством платити друг просить борг. Почали займатися 22 року, розміщали різні публікації там, де військові, де вони з автоматами в формі все напередку, або такі дії були викладали в історію ці публікації. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Загалом, якщо ми говоримо про профілактику вчинення шахрайства, то є 5 кроків, як захистити себе від шахраїв. Перше – це уважність і обережність, тобто до всього ставимося під знаком питання і з недовірою, що бачимо в мережі інтернет. Відповідно, не перераховуємо кошти неверифікованим особам, тобто тим, кого ми бачимо вперше, ставимося до них з насторожею, і, відповідно, будь-яка така угода має бути під знаком питання. Якщо ми купуємо щось в інтернеті, то це є варіант, наприклад, накладного платежу або передплати там, мінімальної, наприклад, на дорогу посилки від продавця до вас. Далі це все ж таки перевірка і уникання фейкових сторінок в соціальних мережах, нерозголошення своїх персональних даних і загалом обізнаність щодо шахрайських схем. Найпоширеніші шахраї зараз перебувають в месенджерах. Загалом, частіше за все, схема працює наступним чином, що вам приходить від знайомої особи або якогось колеги, або просто того, чий номер у вас є в телефонній книзі, особисте повідомлення з проханням або позичити гроші, або проголосувати за дитину, або, наприклад, вчинити ще якісь дії. Ще може бути повідомлення провокативного характеру, типу «а подивись, хто там, а чи не ти це?» і в такому, скажімо так, в такому ракурсі. Зазвичай мета одна – це отримати від вас якусь інформацію. Якщо ми говоримо про соціальні мережі, то тут метою заволодіння інформацією все ж таки буде ваш логін і пароль, тобто заволодіння вашим обліковим записом. Зазвичай шахраї розкидають такі фішингові посилання, тобто скомпрометовані, з якимось конкретним закликом. Наприклад, Facebook або Instagram досить часто фіксуємо на кшталт того, що зображено на екрані. Це є повідомлення на стіну або в особисті повідомлення, типу «подивися, хто загинув в ДТП», «а чи не твої фотки злили», там «подивися, твій керівник», щось такого плану. А в таких випадках люди переходять за цим посиланням, їх просять або надати доступ для того, щоб безпосередньо передивитися ці фотографії, так, або ввести логін і пароль. Якщо ми вводимо логін і пароль, відповідно, аккаунт стає власністю вже в користуванні безпосередньо шахраїв або зловмисників. А якщо ми надаємо доступ, то наш аккаунт може бути підв'язаний під певний рекламний контент, і, відповідно, від нього вже можуть поширюватися як, наприклад, дезінформація, так і там якісь чудо-ліки, щось такого плану. В WhatsApp і Telegram, і Viber наразі в нас дуже багато викликів і загалом звернень щодо голосування. Тобто, просять проголосувати за знайомого, похресницю, яка терміново приймає участь в конкурсі, його треба тільки сьогодні, прямо зараз, проголосувати. Нормальне голосування в мережі інтернет в будь-якому месенджері виглядає наступним чином. У нас є конкретне питання, і є варіанти відповідей. Після того, як ми натискаємо на кружечок, в Viber, здається, то сердечко, там в WhatsApp там ще щось може бути. Відповідно, ми одразу після того, як натиснули на цю кнопку, бачимо результат. Якщо нас перекидає в якесь стороннє вікно, то тут вже питання стає до того, що це діють зловмисники, тому що безпосередньо технічними можливостями месенджеру реалізована можливість голосувати в ньому без додаткової якоїсь авторизації. Шахраї зазвичай вимагають авторизацію або підтвердження голосу за номером телефону і в подальшому вже просять ввести код підтвердження голосу, який частіше за все це є кодом підтвердження авторизації. Так само шахраї не нехтують ситуацію, яка складається зараз у нас безпосередньо в країні, тобто підписаннями петиції про полеглих героїв. Зазвичай з одного скомпрометованого аккаунту розсилається посилання щодо того, щоб проголосувати за петицію, і ця петиція частіше за все є вже або проголосована повністю, або вийшов термін дії, тобто, щоб людина швидко її не знайшла. Людина переходить за посиланням і бачить замість підписання петиції за допомогою електронно-цифрового підпису підписати WhatsApp, Viber або Telegram. Відповідно, такого функціоналу на офіційних сайтах просто немає. Але, знову ж таки, шахраї при заданні певних додаткових питань беруть і переконують людину, що це зроблено для того, щоб безпосередньо полегшити вам життя, щоб це там швидше все просувалося, і, відповідно, маніпулюють тими, хто
крім так, проявляє свою громадянську позицію і хоче допомогти полеглому герою отримати то чи інше звання. Так. Якщо вам надходить таке повідомлення, перш за все, що необхідно зробити, це зв'язатися з людиною, від якої надійшло повідомлення. В тому числі, якщо повідомлення надходить з проханням позичити кошти терміново на картку, а вам обіцяють там ввечері чи там наступного дня віддати готівкою. Частіше за все зламується один месенджер, але є випадки, коли скомпрометовані всі месенджери. В таких ситуаціях, перш за все, треба дзвонити телефоном людині і перепитуватися, чи дійсно вона потребує коштів, чи дійсно вона потрапила в якусь халепу. І якщо це так, то ви там вже вирішуєте це на міжособистому рівні. Якщо безпосередньо в людини скомпрометований аккаунт, тут є 3 шляхи, що ми робимо. Перше, це повідомляємо максимальну кількість спільного оточення про злам цього аккаунту. Це може бути пост в соціальній мережі, це може бути якесь повідомлення в групові чати і таке інше. Це робиться для того, щоб унеможливлювати варіанти отримання грошових коштів від безпосередньо вас до шахраїв. Другий момент. Якщо, наприклад, людина має невелику аудиторію, на аккаунті немає нічого цінного, то, знову ж таки, ви збираєтеся певним колом осіб і починаєте на цей аккаунт скаржитися. Відповідно, в певний період часу це спрацьовує і є можливість заблокувати такі аккаунти. Тобто людина насправді втратить обліковий запис, але, знову ж таки, ви унеможливлюєте діяльність шахраїв. Якщо на аккаунті є якась чутлива інформація, є необхідність його відновлення, намагаємося відновити. Зазвичай при зламі Телеграму, якщо злам відбувся протягом 24 годин, ви це помітили, ви можете ще його відновити через відновлення входу. Якщо пройшло більше 24 годин, то зазвичай єдиний варіант – це деактивація аккаунту і перереєстрація його наново. Це відбувається через веб-форму Телеграму шляхом підв'язування імейлу до нього, на який приходить лінк і код. Відповідно, ви вже з цим лінком деактивуєте аккаунт. Ну і знову ж таки, будь-який злам аккаунту – це є протиправна діяльність, яка підпадає під кваліфікацію 361 статті Кримінального кодексу України, тобто несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальної техніки, комп'ютерних мереж, так само і аккаунтів. Це є кримінально караним, тому необхідно писати про це заяву. Але заяву писати в день виявлення, наприклад, зламу, або на наступний, а не через півроку. Тому що, відповідно, за ці 3-4 місяці, зокрема, технічні можливості ідентифікації тих чи інших злочинців зникають, так як перезаписуються логи, відповідно, їх ідентифікація, якщо, наприклад, це було фішингове посилання, буде вже неможливо. Так. Загалом, якщо, наприклад, ми бачимо в месенджерах можливість збору якоїсь персональної інформації, загалом, частіше за все, це є боти, які обіцяють вам допомогу з пошуку безвісті зниклих або загиблих героїв. Ці боти зазвичай діють в Телеграмі, вам необхідно лишити так звану заявку на пошук вашого знайомого або родича і просять ввести всю інформацію. Тобто, перше, персональні дані цієї особи, прізвище, ім'я по батькові, номер, наприклад, військової частини, в якій він служив або служить, там інформацію щодо останнього місця перебування цієї частини, яка вам відома. Так, і одночасно з цим ваші персональні дані, тобто прізвище, ім'я по батькові, там номер телефону, місце перебування. В подальшому ці дані або використовуються безпосередньо ворогом для того, щоб розуміти, що і як відбувається на фронті, де стоїть яка частина, або шахраями з метою того, щоб в подальшому вам дзвонити і обіцяти звільнення, наприклад, з полону, або евакуацію 200-го, або інші маніпуляції безпосередньо саме в цьому ракурсі. Тому жодна військова частина, жодна офіційна установа, державна, недержавна, не збирає персональні дані в месенджерах та соціальних мережах. Ви можете побачити тільки інформацію щодо того, що є якийсь офіс конкретизований, який є в тому чи іншому місці за такою-то адресою, і необхідно звертатися туди. Ще може бути форма на офіційному сайті тої чи іншої міністерства чи установи, де ви можете залишити свої контактні дані для того, щоб з вами зв'язався спеціаліст. Більше нічого не здійснюється, тому будьте дуже обачними, тому що люди насправді з
процесі пошуку інформації про знайомих і рідних досить часто потрапляються на маніпуляції і намагаються будь-якими засобами безпосередньо з'ясувати якусь інформацію, шахраї цим користуються і не нехтують. Відповідно, ваш аккаунт так само має бути захищений від зламу і, як мінімум, на ньому має стояти досить такий великий гарний пароль, який буде налічувати мінімум 8 символів, а для аккаунтів, які використовуються в службовій або представницькій діяльності, це має бути мінімум 12 символів. Пароль має нараховувати букви великого і маленького регістру, цифри і, відповідно, спеціальні символи. Плюс ці символи або букви, або цифри не мають повторюватися і не мають мати персонального відношення для вас. Тобто вашим паролем не може бути ваш номер телефону, ваше ім'я, прізвище або інша контактна інформація, яка є в відкритому доступі. Другий момент. На всіх аккаунтах, де це можливо, має стояти двофакторна аутентифікація та можливість резервного відновлення. Тобто, якщо ми говоримо про соціальні мережі та месенджери, окрім телефону, до них має бути підв'язана певна поштова скринька. Плюс має бути двофакторна аутентифікація, яка може виражатися безпосередньо у вигляді, наприклад, додаткового паролю, який ви собі вигадали, може бути у вигляді смс-повідомлення чи емейл-оповіщення з кодом авторизації або, наприклад, з посиланням на підтвердження входу. Це можуть бути спеціалізовані додатки типу Duo Mobile або Google Authentificate, які генерують вам цифровий код для підтвердження входу або просять, наприклад, натиснути ту чи іншу кнопку для того, щоб здійснити авторизацію в тому чи іншому аккаунті. Рухаємося далі. Фішинг – це, знову ж таки, може бути пов'язаний з фінансовою допомогою. На початку війни та й зараз з оголошенням певних соціальних виплат фіксуємо велику кількість саме злочинців, які маніпулюють на коштах. В умовах війни зрозуміло, що фінанси зайвому нікому не будуть, і, відповідно, люди ведуться на повідомлення. Загалом всю фінансову допомогу, яка надається державою, здебільшого можна оформити або якщо ми говоримо про онлайн, це в Дії, так, або, наприклад, в спеціалізованих установах типу ЦНАПу, або, наприклад, установах соціального захисту населення. Жодна, знову ж таки, благодійна організація, жоден фонд або, наприклад, державна установа не буде проводити збір інформації або оформлення допомоги фінансової в соціальних мережах, на якихось незрозумілих сторонніх сайтах чи ще щось. Так само постає питання щодо передачі персональних даних. Скидати якісь там умовній жінці або чоловіку, консультанту того чи іншого фонду в соціальній мережі або в месенджер свої документи для з метою оформлення цієї допомоги. Або як варіант там для заповнення анкети скидати якісь підтверджуючі документи не треба, тому що, відповідно, шахраї можуть маніпулювати цими даними або потім просто-напросто їх продати. Маючи, наприклад, копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, шахрай може зареєструвати новий номер телефону в якійсь фінансовій установі і просто оформити на людину кредити. Так само треба бути обачними з телефонними шахраями, якщо ви лишали заявку десь на фінансову допомогу. Тому що, маючи номер банківської карти і ваш номер телефону, якщо ви повідомляєте шахраєві пін-код, то він може авторизуватися безпосередньо в вашому онлайн-банкінгу, змінити там пароль і вже використовувати повністю ваш фінансово-обліковий запис на власний розсуд. Відповідно, зможе, наприклад, відкривати, закривати кредити, збільшувати кредитні ліміти, пересилати кошти. В таких випадках, якщо ваша картка або фінансовий обліковий запис були скомпрометовані, необхідно в першу чергу звертатися до банківської установи, повністю блокувати все, і лише потім безпосередньо в стаціонарному відділенні тої чи іншої банківської установи відновлювати ці документи, ставити додатковий захист і, відповідно, вже отримувати виписку щодо дій, які відбувалися до моменту блокування. Ось цією випискою вже звертатися до правоохоронних органів з заявою про вчинення шахрайства або зламу аккаунту. Загалом, якщо ми говоримо про фінансову допомогу, то це можуть бути смс-повідомлення про те, що вам нарахована є допомога з посиланням, яке там може навіть імітувати там дію або там ще щось, але знову ж таки, домен другий такий самий шахрай не купить, і, відповідно, вони просто цим маніпулюють.
Так само боти або там інші сторонні засоби, групи щодо отримання грошей. Відповідно, коли зламується аккаунт, то частіше за все створюється якась спільна група, куди дається повністю всі, хто є. Якщо такої групи, наприклад, якоїсь ББ нема, то створюють нову групу, дають максимальну кількість контактів і пишуть: «Добрий день всім! Сьогодні отримала 15 тисяч гривень допомоги, раджу вам зареєструватися». Відповідно, знайдеться 5-6 осіб, які перейдуть за цим посиланням, зареєструються, і шахрай вже буде мати більше інформації, більше можливостей і, відповідно, більше грошових коштів. Така ж сама ситуація в нас з OLX. Тобто в нас є дві схеми. Це коли продають і коли купують, можуть потрапити на OLX-доставку. Реально OLX-доставка або інший сервіс щодо безпечної угоди на інших платформах працює наступним чином. Гроші зараховуються лише на рахунок OLX, наприклад, так, що ми розглядаємо OLX-доставку, і продавець їх отримує безпосередньо після того, як вже завершена угода, як ви отримали товар і забрали його на пошті. Шахраї зазвичай повідомляють про те, що додаток тупить, є якась проблема, чи ще щось, і, відповідно, маніпулюючи тим, переводять спілкування з офіційного додатку в якийсь месенджер. В месенджері є можливість потім змінити те чи інше повідомлення, або, наприклад, його видалити для обох сторін. Відповідно, у вас вже не буде якоїсь інформації, яка б підтверджувала ваше спілкування загалом з тою чи іншою особою. На що треба звертати увагу? OLX або інший там Prom.ua, Розетка, Шафа не дає можливості згенерувати посилання на безпечну угоду і його кудись скинути. Вона працює лише в офіційному мобільному додатку. Відповідно, створити таке посилання неможливо. Зазвичай шахраї копіюють форму і просто її підганяють під те, що їм треба. Відповідно, дані і оплата ваша піде не безпосередньо на OLX, а піде в гаманець шахраю. До речі, дуже цікава ситуація з цим. Це так званий трикутник, про який ми трошки пізніше поговоримо. Що ж треба робити? Ну, в першу чергу, не переходити за сумнівними посиланнями, перевіряти, що вам надійшло, перевіряти домен, банально навіть гуглити, як називається сайт. Тобто, який в нього в пошуковому рядку, який стоїть домен, тобто яка адреса. А друге, не повідомляти про себе нічого стороннім особам. До цього належать дані про банківську картку, логіни, паролі до онлайн-банкінгу тощо, тобто навіть фінансовий номер телефону. В дуже просунутих користувачів їх два. Тобто один номер телефону вони використовують для загального спілкування, а інший, наприклад, для фінансових установ, тобто це єдиний номер, на який там реєструється, наприклад, банківський рахунок. Плюс, що необхідно зробити, це заборонити можливість віддаленого безпосередньо використання вашого мобільного телефону. Київстар, наприклад, пропонує контракт, але зараз у всіх мобільних операторів є безкоштовна послуга, це прив'язка до вашого мобільного номеру, вашого паспорту. Тобто без вас, без вашого документу, ніхто безпосередньо не зможе перевипустити ваш номер або фінансовий номер. Це досить зручно, просто або в мобільному додатку необхідно це зробити, або інший варіант – це звернутися в стаціонарне відділення, і, відповідно, вже ваш номер буде зафіксований суто за вами. Єдиний момент – це потім встигнути його переприв'язати, коли у вас безпосередньо буде змінений паспорт. Тобто ви особисто приходите, знову ж таки, з новим паспортом і переприв'язуєте інформацію про вас. Так, рухаємося далі. Шахраї наразі здебільшого використовують схеми щодо міжнародної допомоги, щодо нарахування допомоги є допомоги, і зазвичай вони значно збільшують суму, ніж та, яка офіційно надається. Тобто з є допомогою всі знали, що це 1000, з є допомогою, яка була на початку війни, а потім маніпулювали то 6500, то 15 тисяч, то 12 тисяч, причому можуть обрати певні верстви населення, які більш зацікавлені в грошах. Тобто, наприклад, допомога суто ВПО, суто пенсіонерам, людям, які мають інвалідність, тобто от в такому ракурсі, тобто діяти для певної цільової аудиторії. Так. Ризики онлайн-шопінгу. Як я вже казала, що на шахраїв можуть потрапити як і продавці, так і покупці. Найбільш поширена схема – це є продаж несучих товарів,
Тобто досить стара схема, але знову ж таки шахраї нею не нехтують. Якщо ми говоримо про продаж неіснуючих товарів, то це в першу чергу оголошення на маркетплейсах або в соціальних мережах. Ціна зазвичай сумнівна, тобто набагато нижче ринкової. Пропонують зараз одразу обмежена кількість, і на цей самий товар ще стоїть черга з покупців, і ви трохи зараз не будете з ними битися, щоб от купити останню, не знаю, той блокнот чи ще щось. Відповідно, людина, яка зацікавлена в придбанні цього товару, буде робити те, що їй кажуть. В таких випадках, перш за все, необхідно пересвідчитися, чи має, наприклад, цей продавець якісь певні відгуки. Але, знову ж таки, відгуки ми не дивимося на сайті цього продавця або в його обліковому записі, то, що він там накидав скріншотів. Ми дивимося загалом в інтернеті, що про нього пишуть. Тому що непоодинокі випадки, коли, якщо це сайт, то системний адміністратор цього сайту просто накидає собі від різних імен в якийсь там розділ відгуки. А якщо це соціальна мережа, то безпосередньо той чи інший продавець може взяти в колеги, позичити ці відгуки, пообрізати там безпосередньо назву того чи іншого магазину і запхнути собі. Ну, мало хто, погодьтеся, зараз з продавців в соціальних мережах робить водяні знаки на свої там відгуки, щось такого плану. Тому тут треба бути обачним. Другий момент – це ми не робимо повну передплату того чи іншого товару. Якщо ви не знайомі безпосередньо з цим магазином, з цим продавцем, не купляли у нього до цього. Плюс не забуваємо про ризик компрометації того чи іншого аккаунту, відповідно, зловживання, наприклад, довірою до певних перевірених осіб або продавців. В таких випадках, якщо продавець не хоче відправляти товар, маніпулюючи тим, що, наприклад, зараз війна, невідомо, чи доїде він до вас, і я буду мати збиток, або я не хочу платити потім за доставку в обидва боки, то тут можна зробити легше, безпосередньо домовитись з ним про мінімальну оплату, передплату, наприклад, 100-200 гривень, плюс-мінус, так, яка ця оплата просто покриє йому в разі, якщо ви не заберете посилку, доставку, туди-назад дорогу цієї посилки. Тобто, по суті, ви багато не втрачаєте, тому що 100-200 гривень відносно, там, наприклад, сум вартості товару, це може бути не така значна сума. І, відповідно, продавець буде застрахований від того, якщо ви не заберете ту чи іншу товар від збитків. Відповідно, знову ж таки, коли ви щось купуєте, це обов'язково перевіряємо назву сайту, відповідність всіх полів, потім оформлення. Тобто шахраї частіше за все беруть односторонні сайти, створюють, на яких буде дуже мало інформації, і їх мета – це або збір інформації про вас, або заволодіння фінансовими коштами. Тобто фінансовими або коштами, так? Для того, щоб зробити свій онлайн-шопінг безпечнішим, рекомендую відкрити віртуальну карту. Тобто це буде карта, яка існує тільки в вашому онлайн-додатку, і, відповідно, ви зможете контролювати фінансовий потік, на який на неї йде. Тобто, наприклад, необхідно вам оплатити товар на 500 гривень, то ви закинули туди 500 гривень, і навіть якщо шахрай спробує її десь використати потім там для виведення коштів, в нього просто не буде такої можливості, тому що там буде суто обмежена сума, або вона загалом потім буде пуста. Так. Знову ж таки, загальне правило – це ми не повідомляємо термін дії карти, CVV-код та PIN-код. Для зарахування коштів нам необхідно лише номер банківської карти або номер банківського рахунку. CVV-код, термін дії карти необхідні для того, щоб кошти списати з карти, наприклад, за допомогою P2P-переказів. Знову ж таки, деталі угоди, терміни доставки, все інше ми обговорюємо лише на платформі, тобто якщо ми говоримо про маркетплейси. Тому що платформи потім правоохоронним органам дають таку інформацію за запитом або за ухвалою суду. Відповідно, Viber або WhatsApp, або Telegram таку інформацію може просто не зберігати, або зберігати її в шифрованому вигляді, або просто-напросто не співпрацювати з правоохоронними органами. Далі. Якщо ви сумніваєтеся в продавці, якщо він вам не такий, квапить сильно, не знає щось про товар, не може відповісти на загальні питання, які спеціалізовані по саме цьому товару, то краще відмовитися від угоди з ним і, відповідно, передивитися, ще пошукати, що вам безпосередньо необхідно.
Далі. Перевіряємо все двічі, відповідно, куди зараховуються кошти, чи правильно ви все вказали, чи правильно вам відправляють, чи, наприклад, не висить оголошення, якщо там писали, що там 2 штуки якогось товару, та, і ви ці 2 забираєте, чи не висить оголошення далі. Далі, якщо є фейковий товар, в якому не орієнтується, наприклад, продавець, або продає ідентичний товар там якомусь ще іншому магазин чи ще чомусь, треба перевірити, наприклад, навіть загуглити фотографію, чи немає її в гуглі, там 10-15 різних, скажімо так, варіацій цієї фотографії. Тобто, якщо, наприклад, ми говоримо про маркетплейси, і люди кажуть, що там вони продають власні речі, щось такого плану, то, відповідно, купи фотографій під таким же світлом, під таким же ракурсом в гуглі ми не знайдемо. Так, псевдопокупець. Зазвичай псевдопокупці просять у нас реквізити для оплати за товар на дошці оголошень, і потім просять назвати час здійснення переказу чи щось подібне. Таким чином, шахрай хоче у вас дізнатися реквізити вашого рахунку чи ще якусь інформацію. Зазвичай вам потім дзвонить ніби представник банку і перепитується, чи ви очікуєте такий-то платіж, чи все добре. А от, типу, у вас тут підозри на шахрайські дії, щоб вашу карту не заблокували, давайте пройдемо верифікацію. Зазвичай ця верифікація передбачає надання інформації про термін дії карти, CVV-код або PIN-код. Жодна банківська установа, згідно з загалом чинного законодавства, не має права перепитуватися у вас таку інформацію про там номер банківської карти, про CVV-код, про термін її дії, про фінансовий номер. Відповідно, немає можливості активувати платіжну картку, немає погроз заблокувати. Вас не будуть банківська установа питатися про чи можна тебе заблокувати, щось такого плану. Вони просто заблокують і максимум, що зроблять, це надішлють повідомлення про те, що ваша карта заблокована за підозру в шахрайських діях, за там перевищення ліміту чи щось такого плану. І подальша ваша дія, єдине, яка вам доступна, це звернення до офісу банківської установи. Тобто інших варіантів розблокувати картку чи щось такого, знову ж таки, таких подібних дій просто немає. Немає жодних верифікацій банківської картки телефоном. Тобто верифікації там ваша може бути, але для цього вас запрошують в відділення банку, згідно, здається, постанови НБУ раз на 5 років оновити свої дані, надати там ідентифікаційний код платника податків, надати паспорт для того, щоб його оновили в системі і зробили вашу фотографію. Тобто це максимум, що може бути. Це здійснюється в фінансовій установі. Наприклад, або через мобільний додаток, але знову ж таки це ви робите самостійно. Вам не буде ніхто дзвонити і казати «Добрий день, а будь ласка, зайдіть в Приват24, а давайте з вами перевіримо ваш номер». І там ще щось такого плану. Тобто ви робите це самостійно. Наприклад, зараз Приват пропонує зробити голосовий зліпок. Тобто для ідентифікації людини по голосу. Тобто, відповідно, зробити це з ними ви не можете, вам приходять повідомлення і посилання для Приват24, і ви вже самостійно видаляєте той зліпок, наприклад, який у вас був, або записуєте новий. Якщо ви сумніваєтеся щодо банківських установ, то кладемо трубку і перетелефоновуємо на гарячу лінію. Зазвичай номер гарячої лінії вашої банківської установи пишеться на звороті вашої банківської карти дрібним шрифтом зверху. Так само пам'ятаємо, що безпека наших коштів починається саме з нашої обізнаності і з нашої уважності. Так. Фейкові збори. На жаль, ситуація в країні спонукає шахраям на оголошення певних фейкових зборів. Дуже багато відкритої інформації. Згідно чинного законодавства, наприклад, благодійні організації та благодійні фонди зобов'язані опублікувати свою фінансову звітність щодо того, куди пішли гроші. Відповідно, частіше за все вони публікують конкретні історії, та під кого збирають кошти. Це можуть бути, наприклад, там поранені військові, це можуть бути збори на дрони, автівки, тобто необхідне для фронту, на гуманітарну допомогу, під конкретних військових чи під конкретні якісь підрозділи. Відповідно, ця інформація є в мережі інтернет. І досить часто фіксуємо ситуації, коли під реальний збір, який проводить навіть як приклад, великий благодійний фонд, шахраї
скопіювали звернення президента цього фонду, відеозапис, до себе на сторінку, змінили реквізити платіжні, і, відповідно, частина коштів, які призначалися для благодійного фонду на закупівлю дронів, пішли просто шахраям в карман. Часто так само використовують історії військових, які, наприклад, є пораненими і збирають кошти на свою реабілітацію або, наприклад, на там, якусь операцію за кордоном. Шахраї так само копіюють їх фотографії, їх інформацію, їх історію, просто змінюють реквізити і починають в іншому регіоні збирати кошти під них. Зазвичай десь 40% з цих шахраїв перебувають в закладах обмеження волі. Перш за все, якщо ви бачите якийсь збір, якщо він не верифікований, тобто ви не знаєте цю особу, не знаєте цей благодійний фонд, на нього не можна задонатити, наприклад, через якусь банківську установу, через додаток, то перше, що ви робите, це перевіряєте платіжні реквізити, перевіряєте загалом, чи є така особа волонтер, або волонтерський там хаб, фонд, чи веде він відкриту звітність. Будь-який фонд, якому немає що приховувати, відповідно, за вашим запитом, якщо ви їм напишете на офіційну сторінку, надасть вам інформацію щодо, наприклад, того чи іншого збору, який він проводить, або фінансову звітність. Розповідаю приклад. Є одна благодійна організація, яка займається реабілітацією військових. Були люди, які хотіли їм задонатити кошти, і вони на-простому написали їм в Інстаграм з питанням, де можна перевірити, чи дійсно кошти йдуть військовим. Ця благодійна організація надала контакти лікарів і лікарень, з якими вони співпрацюють. Люди просто прийшли туди, пересвідчили, що дійсно така ситуація є, що є такий лікар навіть в такій лікарні. Лікар спокійно собі відповів на всі питання, які були, як це здійснюється фінансування, як співпрацює цей фонд з цією лікарнею. Відповідно, люди верифікували цей фонд. Тобто, там я не говорю про фонд «Притул» чи ще щось, тобто вони виставляють всю цю звітність. Якщо ми говоримо про якісь маловідомі фонди, то така ситуація з конкретним запитом, а хто безпосередньо є отримувачем вашої допомоги, а де я можу подивитися, є абсолютно нормальною. Тому що, знову ж таки, згідно чинного законодавства, всі благодійні організації, благодійні фонди зобов'язані вести відкриту звітність. Інше питання стосується персоналізованих зборів, коли збирає конкретна особа на конкретну якусь потребу. Тут, знову ж таки, два варіанти. Перший момент. Якщо це ваш знайомий, і ви дійсно впевнені, що кошти йдуть так, як треба, ви йому донатите. Якщо це якась стороння особа, не є медійною, просто починає збирати, у вас немає можливості верифікувати її дії, тобто дізнатися, чи дійсно вона є волонтером, чи дійсно здійснюються закупівлі, тут є варіант звернутися безпосередньо до тих, кому вона здійснює цей збір. Тобто, зазвичай це вказується якась установа, якась конкретна організація або якась конкретна бригада, під яку здійснюється такий збір. І частіше за все в них є якась одна, дві, три публічні особи, які все одно якось від імені цієї бригади виступають в соціальних мережах чи ще десь. Відповідно, ви просто можете записати їм і запитатися, чи в них є потреба така, чи здійснюється такий збір. І вам нададуть інформацію, чи співпрацюють вони з тією чи іншою організацією, установою або людиною. Часто бувають ситуації, коли, знову ж таки, люди частково виконують свої зобов'язання. Тобто купили 3 дрони, а ще на 3 поклали собі в кишеню. Такі ситуації, на жаль, так само є. В Львівській області, здається, в Шептицькому. Нещодавно затримали жіночку, яка спершу пару разів купила дрони, а потім за певні оголошені збори присвоювала собі ці кошти. Так, рухаємося далі. Знову ж таки, ми говорили про верифікацію тих чи інших зборів шляхом навіть просто пошуку відгуків. Якщо ми говоримо про резидентів, які отримують цю допомогу, то, знову ж таки, ми можемо зв'язатися з ними. Але вважайте, що військові не будуть вам відповідати прямо зараз і сьогодні. Тобто це може зайняти певний період часу. Так, телефонні шахраї. Зазвичай телефонні шахраї, все досить банально, хочуть у вас отримати інформацію про банківські реквізити, про якусь персональну інформацію від вас з метою її використання або в подальшому з метою заволодіння грошей, або для подальших маніпуляцій з використанням вашої особи.
Буває таке, що просять скинути документи, буває таке, що шахраї дзвонять посеред ночі з криками «Мама, мама, я потрапив в халепу, збив людину» чи щось такого плану. В першу чергу ви заспокоюєтесь і дзвоните тому, від імені кого вам подзвонили. Тому що є непоодинокі випадки, коли людям дзвонять, ваш син потрапив там в халепу, а в людини донька. І до людини доходить там через годину, через півтори, що в неї немає сина. А вона в такому емоційному стані, що готова віддати всі гроші і бігти кудись. Тобто, вперше, що ви робите, це ви заспокоїтесь і, відповідно, після того вже приймаєте якісь рішення. Ні медичні установи, ні правоохоронні установи, ніхто інший не буде вас просити гроші за те, щоб порішати, прооперувати, щось такого плану. Швидка допомога надає всі послуги безкоштовно, якщо це екстрена допомога, і, відповідно, там вже з вами будуть зв'язуватися як з довіреною особою з медичної установи через Хелсі, через ще якісь там інформаційні додатки. Відповідно, передати інформацію щодо там, власне, банківських реквізитів, ми вже це проговорили. Ще шахраї частіше за все просять передати гроші готівкою. Зараз під ваш під'їзд під'їде таксист, ви йому, будь ласка, винесіть гроші, це наша довірена особа, а він тут в лікарню чи ще кудись передасть, щоб вашого родича прооперували. Причому вони, звичайно, не кажуть, в якій лікарні конкретно перебуває людина, не кажуть, хто лікар, тобто зазвичай це така абстрактна інформація, яка не конкретизується. І на якісь конкретні питання вони не можуть задати, не можуть відповісти нічого. Так. Далі. Дуже цікава схема, яка використовується наразі шахраями, це є схема трикутник. Зазвичай вона працює на маркетплейсах або при продажі тих чи інших товарів. Продавець продає той чи інший товар, наприклад, через OLX-доставку, яка є скомпрометованою. Шахрай, маючи реквізити банківської карти, пересвідчившись плюс-мінус, скільки там може бути коштів, хоче ці кошти легалізувати. В нас є покупець, який частіше за все купляє або щось інакше, або, наприклад, здійснює операції з обміну криптовалюти. Як всі знають, зазвичай обмінники або ще щось працюють як? Ви закидаєте певній людині кошти, а вона вам перекидає зі свого рахунку криптовалюту. Відповідно, шахрай хоче, наприклад, хоче легалізувати свої кошти, він з банківської скомпрометованої картки скидає гроші тому, хто хоче поміняти криптовалюту, і сам отримує криптовалюту. Таким чином він легалізовує свій, скажімо так, дохід від злочинної діяльності. Відповідно, вже людина, яка стала жертвою шахрайської схеми, буде писати заяву на ту людину, якій пішли кошти на банківський рахунок. Таким чином, шахрай лишається поза, скажімо так, полем зору безпосередньо від жертви. В подальшому вже здійснюються певні процедури щодо пошуку і ідентифікації, відповідно, вже крипторахунків, і людина встановлюється, але це займає час, і безпосередньо поки до того дійдеш, то трохи займає, відповідно, і часу, і сил, і нервів, відповідно, зі сторони жертви, і зі сторони людини, яка, в принципі, постраждала через, звичайну угоду, яку вона укладала. Зазвичай, якщо ви стали жертвою шахрайства або свідком шахрайства, будь ласка, повідомляйте до правоохоронних органів. Це не займе критично багато вашого часу, тим паче, що, наприклад, до кіберполіції можна звернутися через форму офіційного зворотнього зв'язку на сайті кіберполіції. Через соціальні мережі ваше звернення, скажімо так, не має юридичної сили в плані того, що воно не надіслано, скажімо так, офіційними шляхами. В соціальній мережі максимум, що можемо відреагувати, це попросити вас там або зв'язатися інакшими засобами, або інші варіанти – це зробити рапорт про виявлення такого факту, але, знову ж таки, вам все одно треба буде звертатись, до вас будуть звертатися, щоб ви прийшли безпосередньо або до офісу, або надіслали ті чи інші документи там заповнені. Якщо ви бачите, що якось це занадто легко, занадто дешево, ваші інстинкти вам підказують, що ліпше відмовитись від цієї угоди, ліпше від неї відмовтеся. Тому що зазвичай, коли в нас виникають сумніви, це здебільшого і є шахрайство.
занадто швидко, занадто кваплять, занадто дешево. Якби тоді ліпше все ж таки подбати про свою захищеність, про свої кошти і витратити трошки більше часу на пошук інформації або про продавця, або про цю угоду, або пошукати товар в іншому місці. Ну і відповідно за шахрайство в нас передбачена кримінальна відповідальність згідно статті 190 Кримінального кодексу України. Це є до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна в залежності від суми збитку або кількості осіб, які вчиняли або постраждали від тих чи інших шахрайських дій. Якщо ми говоримо про все ж таки несанкціоноване втручання в роботу ваших облікових записів, то це в умовах війни може тягнути за собою до 15 років позбавлення волі. Відповідно, тобто це є така досить так само значна кримінальна відповідальність. Для того, щоб прочитати про всі основні схеми шахрайства, про які я говорила, бути обізнаними, ви можете скористуватися ресурсом StopFraud. І раджу і бажаю вам не потрапляти на шахраїв, верифікувати інформацію в мережі інтернет. Якщо у вас є питання до мене, то я готова на них відповісти. Валерія, дуже дякуємо за змістовну, насичену і дуже активну доповідь. Чутно мене? Та-та. Є ще запитання, я переглядав в Ютубі, якщо можна, я зачитаю. Як поліція відслідковує і документує кібератаки чи кібершахрайство, якщо злочинці перебувають за кордоном? Сам процес того, як вони відслідковуються безпосередньо, як документуються, все ж таки є в нас трошки з оперативно-розшукової діяльності, розголошенню не підлягає. Скажу єдине, що з правоохоронними органами інших держав, якщо вони не є країною-агресором, в нас налагоджена співпраця через мережу контактних пунктів Сієна, до якої належить якраз таки кіберполіція, це зазначено на офіційному сайті. Так само у нас є Інтерпол, і відповідно, якщо ми встановлюємо, що людина, злочинець або потерпілий є на території іншої держави, то відкривається міжнародне кримінальне провадження, і вже в рамках нього ми безпосередньо діємо. Дякую, дякую. Наступне питання від Олесі Щерби. Чи є реальні кейси, коли завдяки співпраці громадян і кіберполіції вдалося зупинити масове розповсюдження дезінформації? Так, є реальні кейси щодо конкретного блокування тих чи інших ресурсів. Наразі за допомогою проекту Брама вже заблоковано біля 30 тисяч таких ресурсів на території України. Тобто їх або повне видалення йде, або, наприклад, обмеження безпосередньо для того, щоб з території України не можна було їх читати. Знову ж таки, тут ми не можемо впливати, тут на розсуд безпосередньо утримувача тої чи іншої платформи. Дякую. Ну, не можу не зачитати такого повідомлення. Лекція дуже гарна. Капітан поліції Валерія молодець. Дякую. Андрій запитує, зламали аккаунт у Viber вашого друга. Зловмисники надіслали фото дитини з опікунами, видаючи її за дитину вашого друга. Вони попросили гроші, і одна з подруг переказала 3,5 тисячі на картку NovaPay. Я не знаю, наскільки запитання, куди звертатися, які дії мають бути, напевно, так. Дивіться, це можна відслідкувати. Єдиний момент в тому, що звернення має бути якнайскорше. Тому що, відповідно, навіть банківські установи не зберігають інформацію про транзакції або про рахунки там протягом досить тривалого часу. Це може бути рік, може бути максимум там 2. Тобто інформація, яку треба отримати зараз, вже відповідно може бути знищена. І інформація щодо тих же самих онлайн якихось дій не зберігається досить довго. Тому якнаймога швидше повідомляти про це. Якщо ви знаєте, що це є дитина вашого друга, що в неї немає таких опікунів чи щось такого плану, відповідно, знову ж таки, ви одразу повідомляєте про це вашим знайомим і в подальшому вже поширюєте цю інформацію, що діють шахраї, будьте обачними.
Так, я тут бачу в чаті ще є питання. У випадку здійснення шахрайської схеми трикутник, як правоохоронні органи справляються з цим? На стороні кого стоїть кіберполіція, покупця чи продавця? Відповідно, в цьому випадку повністю досліджується вся схема, яка здійснюється. Тобто викликається як і заявник, так і людина, досліджується безпосередньо діяльність людини, на яку вказує, скажімо так, той чи інший той чи інший, скажімо так, заявник, так? І якщо ми говоримо безпосередньо про таку ситуацію, то зазвичай на людину не надходило жодних скарг до того. Тобто це є випадкова людина, просто яка перерахувала кошти або там здійснювала якийсь обмін грошових коштів, наприклад, на криптовалюту. В такому випадку, якщо ми вбачаємо, що людина не є шахраєм, то з нею так само будуть зв'язуватися і пропрацьовувати інформацію, яку не буде надавати вона. Дякую. Ще я бачу зараз запитаннячка. Цікаво, чи реально відстежити транзакцію і притягнути до відповідальності зловмисника, якби заяву написав, але це було тиждень назад. І кажуть, що в той самий день треба подавати. Ну, напевно, і питання, і відповідь вже... Дивіться, в принципі, реально відстежити просто момент в тому, що чим швидше ви це зробите, тим буде ліпше. Тому що отримання інформації від банківської установи здійснюється згідно з ухвалою суду. Відповідно, є час на отримання цієї ухвали, плюс час на її доставку до того чи іншого банківської установи і на виконання банківської установи такої судової ухвали. Відповідно, згідно чинного законодавства, зазвичай надають або 30, або 60 днів банківській установі на те, щоб вона надала цю інформацію і зібрала її. Тому чим довше ви затягуєте, тим довше буде цей процес, і, відповідно, тим довше ми будемо отримувати інформацію. Дякую. Я так бачу, що більше питань немає. Величезне дякую, Валерій. Ви відкрили наш кібермарафон. Він буде, сподіваюся, продовжуватися аж до 25 грудня. Поки що ми очікуємо на... Перепрошую, то чи є питання щодо того, який навчальний заклад я закінчила? Я закінчувала Харківський національний університет внутрішніх справ, факультет кіберполіції. Наразі це є навчальний інститут номер 4, здається, підготовка фахівців у сфері аналітичної діяльності та кібербезпеки. Ну, раз ви сказали, що ви закінчили, отже, дозволю собі висловити свої сподівання, що будуть також представники відповідно вашого інституту, також в нас на кібермарафоні. Вони визначаються лише з датою. Сподіваюся, Віталій Носов буде присутній. Він дуже-дуже хороший лектор. Підтверджую. Так, дуже дякую. Ще раз, Валерія, дуже дякую. Хотів би ще кілька слів з приводу того, що ми продовження нашого марафону буде 12 березня, знову ж таки о 20-й годині. Тема наступного марафону, наступної лекції «Фішинг та соціальна інженерія. Як не потрапити на гачок». Лектором будуть Оксана Солодкевич та Штуркицький, доктор Штуркицький. Сподіваюся, на наступний тиждень нас буде ще більше. Слідкуйте за новинами на нашому сайті, підписуйтеся на YouTube канал. До зустрічі. Дякую ще раз, Валерій, за таку змістовну, ґрунтовну, насичену і активну доповідь. Ви задали дуже хороший тон. Сподіваюся, ми його будемо утримувати і надалі. Дякую всім, товариство. Мирного неба нам і перемоги. Дякую за запрошення і за увагу. Не потрапляйте на шахраїв, будьте обізнані і давайте робити разом